Кілька днів тому у селі Буда Рокитнівського району сталися різкі перепади напруги. Через це, розповідають місцеві жителі, у багатьох оселях повиходила з ладу побутова техніка. А по селі то говорять, що і телевізорі поговорили, і ще що-небудь таке, холодильники є, поговорили. Районні енергетики в усьому звинувачують людей-шкідників, які злили масло з ось цієї трансформаторної підстанції. За останні три тижні це третій такий випадок у районі. Буває, що вчасно ми виявляємо ці випадки. Ми це масло заливаємо, відновлюємо роботу обладнання. А от зачасту за ці останні випадки три, значить, наслідки такі, що обладнання вийшло з ладу, його прийшлося міняти повністю. Енергетики власним коштом усе відновили і тут, у Буді. Леонід Ліщук підрахував, що витратили кілька десятків тисяч гривень. А поки тривали ремонтні роботи, люди кілька діб були без світла. Хто зливає масло на селі, розібратись насправді складно. У енергетиків є своя версія. Це можуть робити сельчани, які тим самим маслом потім заправляють свої трактори. Сельчани ж запевняють, ну як так, шкодити собі рука просто не підніметься. Сохрань Бог його злить. Це трактора не їздить не будуть. Тому що ні, воно не має в'язкості. Наші люди не зроблять цього. Цього діла не зроблять. Це гарантія. Посторонні люди це можуть і з другого району приїхати або що. Ну десь комусь треба було це. Але не усі жителі Буди такі впевнені у своїх односельцях. Гроші треба. Хочуть випити, а нема де гроші взяти. От дивіться. Заяви від енергетиків уже лежать у райвідділі міліції. Головний міліціонер району Леонід Масовець каже, їм вдалося дізнатись номера автівки, яка у ніч крадіжки масла виїжджала з Буди. Я тільки цифри, букв ще немає, але ми встановлюємо. Це сотні автомобілів таких, і різні марки, які під цими номерами проходять. Правоохоронці кажуть, знайшли б трансформаторних шкідників значно швидше, якби місцеві жителі у цьому їм допомагали. Але поки що сельчани роблять це неохоче. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».